Розділ 15. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: «Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають». А він відповів і промовив до них: «А чого й ви порушуєте Божу заповідь раді передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете: коли скаже хто батьку чи матері те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові. То може вже й не шанувати той батька свого або матір свою? Так ви ради передання вашого знівечили Боже слово. Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей». І він покликав народ і промовив до нього: «Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить». Тоді учні його приступили і сказали йому: «Чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» А він відповів і сказав: «Усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх. Це сліпі поводатері для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть». А Петро відповів і до нього сказав: «Поясни нам цю притчу». А він відказав: «Чи ж і ви розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в черево та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює. А їсти руками невмитими не опоганює це людини». І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів! Демон тяжко дочку мою мучить!» А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. І відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і він уздоровлював їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі, і славив він Бога Ізраїлевого. А Ісус своїх учнів покликав і сказав: «Шкода мені цих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться, але їсти не мають чого. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабли в дорозі». А учні йому відказали: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки народу?» А Ісус запитав їх: «Скільки маєте хліба?» Вони ж відказали: 7 та трохи рибок». І він і звелів на землі посідати народові. І взявши 7 хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові. І всі їли, і наситилися.
а з позосталих кусків назбирали 7 кошиків повних. Їдці вже було 4000 мужа, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, усів він до човна і прибув до землі Магдалинської. Розділ 16. І підійшли фарисеї та саддукеї, і випробовуючи просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: ви звечора кажете, буде погода, червоніє, бо небо, а ранком сьогодні негода, червоніє, бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий, перелюбний, шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: «Стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини». Вони ж міркували собі і говорили: «Ми ж хлібів не взяли». А Ісус, знавши те, запитав: «Чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ж ви ще не розумієте і не пам'ятаєте про 5 хлібів на 5000? І скільки кошів ви зібрали? Ані про 7 хлібів на 4000? І скільки кошиків ви назбирали? Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та садукейської». Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та саддукейської науки. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, сина людського?» Вони ж відповіли: «Одні за Івана Хрестителя, одні за Ілю, інші ж за Єремію або за одного з пророків». Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти – Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі. А що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі». Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він – Христос. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвящеників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син Людський у славі свого Отця з анголами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з туто приявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм». Розділ 17. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу.
і він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце засяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро, та й сказав до Ісуса: «Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатрі. Для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі». Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувсь, що казав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся». А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: «Уставайте і не бійтесь». Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли згори сходили, заповів їм Ісус і сказав: «Не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне». І запитали його учні, говорячи: «Що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти?» А він відповів і сказав: «Ілля правда прийде і все приготує, але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли, так і Син людський має страждати від них». Учні тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив, навколішки впав перед ним і сказав: «Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується в новомісячі і мучиться тяжко, бо почасто падає він у вогонь і почасто у воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його». А Ісус відповів і сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його». Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: «Чому ми не могли його вигнати?» А він їм відповів: «Через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою й постом». Коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус: «Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне». І тяжко вони зажурились. Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм, та й сказали: «Чи не заплатить ваш учитель дидрахми?» Він відказує: «Так». І як він увійшов додому, то Ісус попередив його та сказав: «Як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих?» А як той відказав: «Від чужих», то промовив до нього Ісус: «Тож вільні сини, та щоб їх не спокусити, піди над море та вудку закинь. Яку першу рибу і зловиш, візьми і рота відкрий їй. І знайдеш статира, візьми ти його і віддай їм за мене і за себе». Розділ 18. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи: «Хто найбільший у Царстві Небеснім?» Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. І хто прийме таку дитину одну в моє ймення, той приймає мене. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шиї йому почепити і його потопити в морській глибині.
від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її й кинь від себе. Краще тобі увійти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненому в вогонь вічний. І коли твоє око тебе спокушає, його вибери й кинь від себе. Краще тобі однооким війти в життя, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огненої. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу, бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуле. Як вам здається, коли має який чоловік 100 овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине 99 і 9 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, аніж за 99 і 9 незаблудлих. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди й йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві. Коли ж не послухає й церкви, хай буде тобі як поганий митник. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Петро приступив тоді та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Тим-то царство небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 000 талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його, та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть цього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Розділ 19. І сталося, як Ісус закінчив ці слова, то Він вирушив із Галілеї і прибув до країни юдейської, на той бік Йордану. А за ним ішла безліч народу, і Він уздоровив їх тут. І підійшли фарисеї до Нього, і випробовуючи запитали Його: «Чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої?» А Він відповів і сказав: «Чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою?» І сказав: «Покине тому чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом, тому то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує». Вони кажуть йому:
А чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати? Він говорить до них: «То за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших. Спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто дружиться з розведеною, той чинить перелюб». Учні говорять йому: «Коли справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватись». А він їм відказав: «Це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо бувають скопці, що з утробища матерньої народилися так. Є й скопці, що їх люди оскопили, і є скопці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить». Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: «Пустіть діток, і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». І він руки на них поклав, та й пішов звідтіля. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його: «Які саме?» А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все. Чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: «По правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчене вушко, ніж багатому в Боже Царство війти». Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже й сказали: «Хто ж тоді може спастися?» А Ісус позирнув і сказав їм: «Неможливе це людям, та можливе все Богові». Тоді відізвався Петро та до нього сказав: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ім'я моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні – першими». Розділ 20. Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам». Вони ж відійшли. І вийшов він знов о годині десь шостій і дев'ятій, і те саме зробив. А вийшовши коло години одинадцятої, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказує їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: «Поклич робітників і дай їм заплату, почавши з останніх до перших». І прийшли ті, що з години одинадцятої, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше. Та й вони по динарію взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: «Ці останні годину одну працювали,
а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту?» А він відповів і сказав до одного із них: «Не кривджу я, друже, тебе. Хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та йди, але я хочу дати й цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені за своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми». Побажавши ж піти до Єрусалиму, Ісус взяв осібно 12 і на дорозі їм сповістив: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть Його. І поганим Його вони видадуть на наругу та на катування, і на розп'яття. Але третього дня Він воскресне». Тоді приступила до Нього мати синів Заведеєвих, і вклонилась, і просила від Нього чогось. А Він їй сказав: «Чого хочеш?» Вона каже йому: «Скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч від тебе один». А Ісус відповів і сказав: «Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму, або хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?» Вони кажуть йому: «Можемо». Він говорить до них: «Ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещуся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця те вготовано». Як почули це, 10 стали обурюватися на обох тих братів. А Ісус їх покликав і промовив: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само й Син Людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Як вони ж з Єрихону виходили, за ними йшов натовп великий. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, сину Давидів!» Народ же сварився на них, щоб мовчали. Вони ж іще більше кричали, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, сину Давидів!» Ісус же спинився, покликав їх та й сказав: «Що хочете, щоб я вам зробив?» Вони йому кажуть: «Господи, нехай нам розкриються очі!» І змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним. Розділ 21. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав 2 учнів до них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх». А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і сів на осла, на осля під яремної сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Осанна на висоті!» А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи: «Хто це такий?» А народ говорив: «Це пророк,
Ісус із Назарету Галілейського. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. А первосвященники й книжники, бачивши чуда, що він чинив, і дітей, що в храмі викрикували: «Осана, сину Давидовому!», обурилися та й сказали йому: «Чи ти чуєш, що кажуть вони?» А Ісус відказав їм: «Так? Чи ж ви не читали ніколи? Із уст немовлят і тих, що ссуть, учинив ти хвалу». І покинувши їх, він вийшов за місто в Віфанію, і там ніч перебув. А вранці, до міста вертаючись, він зголоднів. І побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: «Нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки». І фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувалися та говорили: «Як швидко всохло це фігове дерево!» Ісус же промовив у відповідь їм: «По правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки, як із фіговим деревом, а якби і цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите». А коли він прийшов у храм і навчав, поприходили первосвященники і старші народу до нього й сказали: «Якою ти владою чиниш оце? І хто тобі владу цю дав?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Запитаю й я вас одне слово. Як про нього дасте мені відповідь, то й я вам скажу, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було? Із неба чи від людей?» Вони ж міркували собі і говорили: «Коли скажемо «із неба», відкаже він нам, чого ж ви йому не повірили. А як скажемо «від людей», боїмося народу, бо Івана вважають усі за пророка. І сказали Ісусові в відповідь: «Ми не знаємо». Відказав їм і він: «То й я вам не скажу, якою владою я це чиню. А як вам здається? Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Підино, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійки зняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому». Послухайте іншої притчі. Був господар один. Насадив виноградника він, обгородив його муром, видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям. Та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали, і одного побили, а другого замордували, а того вкаменували. Знов послав він інших рабів, більш як перше, та й їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: «Посоромляться сина мого». Але винарі, як побачили сина, міркувати собі стали: «Це спадкоємець, ходім, замордуймо його і заберемо його спадщину». І схопивши його, вони вивели за виноградник його та й убили. Отож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим винарям? Вони кажуть йому: «Злочинців погубить жорстоко. Виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно». Ісус промовляє до них: «Чи ви не читали ніколи в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Тому кажу вам,
що від вас царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його». А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагалися схопити його, але побоялись людей, бо вважали його за пророка. Розділ 22. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля». Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той не свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: «Весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля». І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: «Як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної?» Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних, та вибраних мало». Тоді фарисеї пішли і умовлялись, як зловити на слові його. І посилають до нього своїх учнів із іродіянами і кажуть: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?» А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: «Чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий». І принесли динарія йому. А він каже до них: «Чий це образ і напис?» Ті відказують: «Кесарів». Тоді каже він їм: «Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже». А почувши таке, вони дивувалися і, лишивши його, відійшли. Того дня приступили до нього саддукеї, що твердять, ніби нема воскресення, і запитали його, та й сказали: «Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас 7 братів, і перший, одружившись, умер, і не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до 7-го. А по всіх вмерла й жінка. Отож у воскресенні котрому з 7 вона дружиною буде? Бо всі мали її». Ісус же промовив у відповідь їм: «Помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили. Бо в воскресенні ні женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. А про воскресення померлих хіба не читали пророченого вам від Бога, що каже: «Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів. Бог не є Богом мертвих, а живих». А народ, чувши це, дивувався науці його. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув саддукеям, зібралися разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи і кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм,
і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях весь закон і пророки стоять. Лиш фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони йому кажуть: «Давидів». Він до них промовляє: «Як же то силою духа Давид його Господом зве, коли каже: "Промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм"? Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син?» І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більш питати його. Розділ 23. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав: «На сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте. Та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена. Самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширяють, і здовжують китиці. І люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник – Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто ж понижується, той піднесеться. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте царство небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче ввійти, увійти не пускаєте. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте, і на показ молитесь довго, через те осуд тяжчий ви приймете. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного. А коли те стається, то робите його сином гієни, вдвоє гіршим від вас. Горе вам, проводирі ви сліпі, що говорите: коли хто поклянеться храмом, то нічого, а хто поклянеться золотом храму, то той винуватий. Нерозумні й сліпі, що бо більше, чи золото, чи той храм, що освячує золото? І коли хто поклянеться жертівником, то нічого, а хто поклянеться жертвою, що на нім, то він винуватий. Нерозумні й сліпі, що бо більше, чи жертва, чи той жертівник, що освячує жертву? Отож, хто клянеться жертівником, клянеться ним та всім, що на ньому. І хто храмом клянеться, клянеться ним та тим, хто живе в нім. І хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто на ньому сидить. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, і ганусу, і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити, і того не кидати. Проводирі ви сліпі, що відціжуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистості. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники,
та говорите: «Якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків». Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків. Доповніть і ви міру провини ваших батьків. О, змії, роде гадючий, як ви втечете від засуду до гієни? І ось тому посилаю до вас я пророків, і мудрих, і книжників. Частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крові Авеля праведного аж до крові Захарія, Варахіїного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожній для вас. Говорю, бо я вам, відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете: благословенний, хто йде у Господнє ім'я. Розділ 24. І вийшов Ісус, і від храму пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: «Чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується». Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака приходу твого і кінця віку?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи: я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це – початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ім'я моє. І багато хто в той час спокусяться і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. Хто на покрівлі, нехай той не сходить узяти речі з дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за днів тих. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталась зимою, ані в суботу. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі, і не буде. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Тоді, як хто скаже до вас: «Ото Христос тут чи отам», не йміть віри. Бо постануть Христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав. А коли скажуть вам: «Ось він у пустині, не виходьте. Ось він у криївках, не вірте. Бо як блискавка та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Бо де труп, там зберуться орли. І зараз, по скорботі тих днів, сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба,
і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, із великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминеться, але не минуться слова мої. А про день той й годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав, так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі тоді. Один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах. Одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. А як той злий раб скаже у серці своїм: «Забариться пан мій прийти», і зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає. І він по половині розітне його, і визначить долю йому з лицемірами. Буде плач там і скрегіт зубів. Розділ 25. Тоді царство небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопились тоді всі ті діви, і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб бува нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам!» Він же в відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. А той, що 1 взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів, і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан:
«Гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що 1 таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта, і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Коли ж прийде син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить 1 від 1 їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене». Тоді відповідять йому праведні й скажуть: «Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили чи в в'язниці і до тебе прийшли?» Цар відповість і промовить до них: «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Тоді скаже й тим, хто ліворуч: «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви». Тоді відповідять і вони, промовляючи: «Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили тобі?» Тоді він відповість їм і скаже: «По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники – на вічне життя». Розділ 26. І сталося, коли закінчив Ісус усі ці слова, він сказав своїм учням: «Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття. Тоді первосвященники і книжники, і старші народу зібралися в домі первосвященника, званого Каяфою, і радилися, щоб підступом взяти Ісуса і забити. І вони говорили: «Та не в свято, щоб бува колотнеча в народі не сталась». Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали: «Нащо таке марнотратство? Бо дорого можна було б це продати і віддати вбогим». Зрозумівши, Ісус промовив до них:
Чого прикрість ви робите жінці? Вона ж добрий учинок зробила мені. Бо в богих ви маєте завжди з собою, а мене непостійно ви маєте. Бо виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона. Тоді один із 12, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвящеників і сказав: «Що хочете дати мені, і я вам його видам?» І вони йому виплатили 30 срібняків, і він відтоді шукав слушного часу, щоб видати його. А першого дня опрісників учні підійшли до Ісуса і сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі?» А він відказав: «Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому: каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху з своїми учнями в тебе». І учні зробили, як звелів їм Ісус, і почали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його: «Чи не я то, о Господи?» А він відповів і промовив: «Хто руку свою вмочить у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: «Чи не я то, учителю?» Відказав він йому: «Ти сказав». Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця». А коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли. Промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви через мене спокуситеся ночі цієї. Бо написано: уражу пастиря, і розпорошиться вівці отари. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілеї». А Петро відповів і сказав йому: «Якби усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи». Промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, що ночі цієї, перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». Говорить до нього Петро: «Коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе». Так сказали й усі учні. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам». І взявши Петра і двох синів Заведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте за мною». І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, то проте не як я хочу, а як ти». І вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак, не змогли ви однієї години попильнувати за мною? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він молився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм
очі були. І, залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потім приходить до учнів і їм промовляє. Ви ще далі спите і спочиваєте. Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. І коли він ще говорив, аж ось прийшов Юда, один із 12, а з ним люду багато від первосвященників і старших народу з мечами та киями. А зрадник його дав був знака їм, кажучи: «Кого поцілую, то він, беріть його». І зараз він підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю!» І поцілував його. Ісус же йому відказав: «Чого, друже, прийшов ти?» Тоді приступили та руки наклали на Ісуса і схопили його. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив, та й рубанув раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого отця, і він дасть мені зараз більше 12 легіонів анголів? Але як має збутись писання, що так статися мусить?» Тієї години промовив Ісус до народу: «Немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щоденно у храмі сидів і навчав, і мене не взяли ви. Це ж сталося усе, щоб збулися писання пророків». Усі учні тоді залишили його і повтікали. Вони схопили Ісуса і повели до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники і старші. Петро ж здалека йшов услід за ним аж до двору первосвященника і, війшовши всередину, сів із службою, щоб бачити кінець. А первосвященники та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення, щоб смерть заподіяти йому. І не знаходили, хоч кривосвідків багато підходило. Аж ось на кінець з'явилися двоє і сказали: «Він говорив, я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його». Тоді первосвященник устав і до нього сказав: «Ти нічого не відповідаєш на те, що свідчать супроти тебе». Ісус же мовчав, і первосвященник сказав йому: «Заприсягаю тебе живим Богом, щоб нам ти сказав, чи Христос ти, Син Божий?» Промовляє до нього Ісус: «Ти сказав, а навіть повім вам, відтепер ви побачите людського сина, що сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходитиме». Тоді первосвященник роздер одежу свою та й сказав: «Він Бога зневажив. Нащо нам іще свідки потрібні? Ось ви чули тепер його богозневагу. Як вам здається?» Вони ж відповіли та сказали: «Повинен умерти». Тоді стали плювати на обличчя йому та бити по щоках його, інші ж киями били і казали: «Пророкуй нам, Христе, хто то вдарив тебе?» А Петро перед домом сидів на подвір'ї, і приступила до нього служниця одна та й сказала: «І ти був з Ісусом Галілеянином?» А він перед всіма відрікся, сказавши: «Не відаю я, що ти кажеш». А коли до воріт він підходив, побачила інша його та й сказала приявним там людям: «Оцей був з Ісусом Назарянином». І він знову відрікся та став присягатись: «Не знаю цього чоловіка». Підійшли ж трохи згодом присутні й сказали Петрові: «І ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе». Тоді він став клястись та божитись: «Не знаю цього чоловіка». І заспівав півень хвилі тієї. І згадав Петро сказане слово Ісусове: «Перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І, вийшовши звідти,
піти, він гірко заплакав. Розділ 27. А коли настав ранок, усі первосвященники і старші народу зібрали нараду супроти Ісуса, щоб йому заподіяти смерть. І зв'язавши його, повели, та й Понтію Пилату намісникові віддали. Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся і вернув 30 срібняків первосвященникам і старшим, та й сказав: «Я згрішив, невинну кров видавши». Вони ж відказали: «А нам що до того? Дивись собі сам». І кинувши в храм срібняки, відійшов, а потому пішов та й повісився. А первосвященники, як взяли срібняки, то сказали: «Цього не годиться покласти до сховку церковного. Це ж бо заплата за кров». А порадившись, купили за них поле ганчарське, щоб мандрівників ховати. Чому й зветься те поле полем крови аж до сьогодні. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи: «І взяли вони 30 срібняків за плату оціненого, що його оцінили сини Ізраїлеві, і дали їх за поле ганчарське, як Господь наказав був мені». Ісус же став перед намісником, і намісник його запитав і сказав: «Чи ти цар юдейський?» Ісус же йому відказав: «Ти кажеш». Коли ж первосвященники і старші його винуватили, він нічого на те не відказував. Тоді каже до нього Пилат: «Чи не чуєш, як багато на тебе свідкують?» А він ні на одне слово йому не відказував, так що намісник був дуже здивований. Мав же намісник звичай відпускати на свято народові в'язня одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава. І як зібрались вони, то сказав їм Пилат: «Котрого бажаєте, щоб я вам відпустив, Вараву чи Ісуса, що зветься Христос?» Бо він знав, що його через заздрощі видали. Коли ж він сидів на суддевім сидінні, його дружина прислала сказати йому: «Нічого немає з отим праведником, бо сьогодні в вісні я багато терпіла за нього». А первосвященники і старші підмовляли народ, щоб просити за Варраву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм: «Котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив?» Вони ж відказали: «Вараву!» Пилат каже до них: «А що ж маю зробити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай розп'ятий буде!» А намісник спитав: «Яке ж зло він зробив?» Вони ж почали ще сильніше кричати і казати: «Нехай розп'ятий буде!» Як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більший стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав: «Я невинний у крові його, самі ви побачите». А весь народ відповів і сказав: «На нас його кров і на наших дітей!» Тоді відпустив їм Варраву, а Ісуса, спочувавши, він видав, щоб розп'яти його. Тоді то намісникові вояки, до приторія взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ. І роздягнувши його, багряницю наділи на нього. І сплівши стернини вінка, поклали йому на голову, а тростину – в правицю його. І навколішки, падаючи перед ним, сміялись з нього і казали: «Радій, цар юдейський!»
і, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща і задягнули в одежу його, і повели його на розп'яття. А виходячи, стріли одного кіренеянина, Симон наймення. Його змусили нести для нього хреста. І прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати Череповище, дали йому пити вина із гіркотою змішаного. Та покуштувавши, він пити не схотів. А розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба. І посідавши, стерегли його там, і напис провини його помістили над його головою. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч, а одного ліворуч. А хто побіч проходив, його лихословили та головами своїми хитали і казали: «Ти що храма руйнуєш та за три дні будуєш? Спаси самого себе! Коли ти Божий син, то зійди з Христа!» Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючися, говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із Христа, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому. Бо він говорив: я син Божий». Також насміхалися з нього і розбійники, що з ним були розп'яті. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталась по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані!» Цебто: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто ж із тих, що стояли там, це почули й казали, що він кличе Іллю. А один із них зараз побіг і взяв губку, та оцтом її наповнивши, настромив на тростину і давав йому пити. Інші казали: «Чекайно, побачмо, чи прийде Ілля визволяти його!» А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі, і повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих, а з гробів повиходивши, по його воскресінні до міста святого війшли і багатьом і з'явились. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили і те, що там сталося, налякалися дуже й казали: «Він був справді син Божий!» Було там багато і жінок, що дивилися здалека, і що за Ісусом прийшли з Галілеї, і йому прислуговували. Між ними була Марія Магдалина, і Марія, мати Якова і Йосипа, і мати синів Заведеєвих. А коли настав вечір, то прийшов муж багатий із Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам був навчався в Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісусового. Пилат і звелів тоді видати. І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі новому своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя та й відійшов. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насупроти гробу. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященники та фарисеї і сказали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, як живий ще був, то сказав: по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли.
та й не вкрали його, і не сказали народові, він із мертвих воскрес. І буде остання обмана гірша за першу. Відказав їм Пилат: «Сторожу ви маєте, ідіть, забезпечте, як знаєте». І вони відійшли, і запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили. Розділ 28. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, позійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджую вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу зо страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь! Ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Коли ж вони йшли, ось дехто з осторожі до міста прийшли, та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І зібравшись зо старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: «Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почуєш намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас». І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх. І пронеслося слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні. 11 же учнів пішли в Галілею, на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них, та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Амінь.